Давай,
Вот сзади спина. Сзади спина. Веталь, місце! Ого! Саша, є в цю сторону. Вертай, вертай. Один, один, руки собі. Макс, отам будь, біля нього. Ірай, Юра, ірай, Юра, ірай. Саня, Саня, сам. Саша, сам, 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 давай. Саня. Тара, ширше вже, Тару дивись, Тару дивись! Є! Дивись! Макс, побіг! Давай, Вєта, давай! Ширше, ширше! Тікай, тікай! Не назад, вперед! Юра, ти біг, ти ходиш, Юра! Давай, ззаді у тебе спина, Вєта! Три на м'яч! Артем! Їм так, щоб м'ячик не пригав перед ним, Артем! Далі, не біта! Макс, молодець! На себе! А от швидше, Деня, просиш! Хорошо! Хорошо! Даня, сам, сам, сам! Вернулися, вернулися! Треба! Сам, так, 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 Де Костя є? Де Костя? Біг, вже Андрюха є. Єня, Грива, давай, рухайся! Що ви, Саша? Кидай. Хорош, голову! Артем, спина, Артем! Ай-яй-яй! Давай, Іраєв, Іраєв, пішли! Рухайся! Боже, Андрюха, ще Вєта! Забралися! Артем! Як кричав, тобі спина, та піднімай! Андрюха, всередині, Юра, швидком, живіше трохи! Живіше трохи, Юра, ще Костя в нього! Один! Кругу! Йоп. Кидайся! Кидайся! Стій на ногах!
Оля, розтав знайди. Розтав нижче, Вєталь, розтав знайди. Юра, Ярає з 11. Трьох позаді стіна. Вєталь, Ярає. Знову ти в борі. Пас, пас. Пас, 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 пас. Сто, на 5, Юра, Ярає. Обробки! Кидайся! Вот! Нижчий мак! Нижчий мак! Обробки! Слушай, так кидай ноги! Кидайся! Максим! Ты что делаешь? Максим! Шукай. Довго, рой. Не бійся, це ближче. Хорош будь. Ще грай. До м'яча. Бігти! Хорош, хорош, Влад. Пауза. Все, Влада має. Влада має. Один. Один. Ні. Нижче, Вєталь, нижче. Нижче. Кулик, нижче. Кулик, нижче. Мак, нижче, Мак, нижче, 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 нижче. Ні-ні, порідивайся тепер. Кидайся, Наті. Блин, куда ты сидишь? Передайте сюда! Алло!
Макс, став м'яч, попробуй у рота, попробуй. Перед вратарем, Влад, Влад. Не спеши, Макс, не спеши, не спеши. Вийди, вийди! Хорош, Андрюха, хорош! Хорошо? Да, тут ліпше. Та тут ліпше, там народу багато. А, прилетів. Ілля, Ілля! Середину в'ятань, я твой тебе ззаді спина граве. Сюди, Залуцький, до мене, сюди! Кину, не зм'ять! Чище, о! Дай м'яч! Тіма, не кидай! Хорош, Макс, хорош! Хорош, Макс! Що, нижче, вже назад! Воль назад! Ніча, Влад! Хорош, хорош, нічого, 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 перед м'ячом, Влад! Нижче, гуль! Нижче, шута, нижче! Шута, нижче! Толя, до басаря! Сам! Кидай, хорош! Хорош! Їхте собі! Біжи, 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 біжи! Рубни його! Хорош, все, давай, давай, давай! Розставляй! Це пас! Отрій, іди! Наш м'яч, стой! Люха, нижче! Назик, нижче! Шута, нижче! Шута, нижче! Передачу! Передачу! Пауза, єта, спокійно, спокійно, став м'яч. Став м'яч, вперед дивись. Вперед дивись, Лелуцький, далі сюди до мене. Далі сюди до мене. Бігти, Влад, бігти! Пауза, Кулик, пауза! Середину зараз вуль туди до В'єталя. Туди до В'єталя. Йо! Вставай, Мак! Ліво шута! Дініс, ну куди тебе передати? Здравствуйте! Габули? Габули? Що? Що? Коль, тебе щось болить? Що болить? Давай, грай мені, ти болить, я тобі зараз дам. Спина його болить. Грай, грай, грай. Передача! Хорош, Влад, нічого, нічого, нічого! Антон, давай, давай! Нижче, шута, нижче! Шута, нижче! Грай живою! Хорош, живой! Вставай! Дружка, сам, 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 за себе трохи візьми! Ну, треба, щоб воно так трохи не може! Бобро, Все, грай! Передача! Таня, стріляй!
Все правильно, все правильно. Добивати! Гол! Віталь, як ми там даємо бойці? Що ви там робите? Поясни мені. Що це за удар? Куди ти б'єш, блядь? Влад! Не через за. Пішли, забігали. Давай, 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 давай. Обережно. Біжи, не біжи. Іди, шукай. Іди, слишком. Давай, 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 давай. Сам! Назик, Назик, тебе нема, Назик! Толік! Забігай, забігай, не бойся! Наш м'яч! Толя! Наш м'яч! Ну зупини м'яч, не треба, він не встигне. Поля, поля. В середині, сюди, не втікай з середини мені. Не втікай мені з середини. Давай, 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 за руку. Бери, диви. Середину мав, право, мав. На Максим, наш не м'яч кидаєш. Куди ти п'єш м'яч? Чи не чи, щоб вони позабули?
Тара, Тара, Тара! Хорош, Макс, вниз мяч! Вниз! Сам! Передача! Куда все застыли, тикаешь? Ще передача, ще передача! Швидше! Сам играй, в ігру! Сам, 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 сам! Сам, голову! Нічого, грай, Влад! Хорош, Влад, хорош! Вбити! Ще! Вбити! Сара, Сара, хитріше падати, чіпляйся. Так, швидше! Падай, що тобі нога туди стоїть. Та розіграй, Влад, не треба бити. Макс, повернися, розіграйте м'яч. Атакуй, атакуй!